Кредитний апетит у «Нафтогазу» несподівано пропав. Компанія передумала випускати євробонди, за рахунок яких хотіла залучити мільярд доларів. Навіщо «Нафтогазу» з його прибутками знадобили ще й зовнішні запозичення? Та чому все ж таки довелось передумати? Подивіться далі. Питань на мільярди у «Нафтогазу» десятки, якщо не сотні. Ще в жовтні голова правління Андрій Коболєв звернувся до Кабміну з проханням надати компанії аж 230 мільярдів гривень на компенсації низьких тарифів на газ. І це при тому, що за минулий рік компанія отримала надприбутки. Чому ж там заявляють про нестачу грошей? Та ще й шукали можливість розмістити євробонди. Уже не один рік газовий монополіст живе в кредит. Наразі борг «Нафтогазу» майже 60 мільярдів гривень. До кінця року компанія має віддати в бюджет 17 мільярдів гривень дивідендів за минулорічний прибуток. Утім, на думку експертів, коштів може просто не бути. Мільйонні премії, витрати на лобістів, поповнення автопарку елітними авто даються бюджету в добру копійчину. Аби врятувати «Нафтогаз», у Кабміні дозволили Коболєву позичити гроші в іноземних інвесторів. Спочатку йшлося про мільярд доларів. Отримавши добро, топ-менеджери НАКу одразу полетіли домовлятися у Велику Британію та США. Виявилося, що умови кабальні. Під 11% річних. Утім, після того, як про угоду довідалися ЗМІ, в «Нафтогазі» суму різко зменшили – до 500 мільйонів. Та й це б означало, що протягом найближчих 5 років компанія щороку виплачувала б по 1,5 мільярда гривень лише відсотків. І ці витрати компенсували б черговим підвищенням тарифів за рахунок українців. Однак уже за кілька днів у прес-службі «Нафтогазу» заявили – кредиту не буде. На думку експертів, позичати гроші передумали саме через ситуацію у Смілі та Кривому Розі, бо негативу компанії вже більш ніж достатньо. Проте, чи остаточне це рішення, наразі невідомо. Можливо, за місяць-два «Нафтогаз» знову змінить позицію. А от Міністерству фінансів котре пощастило із залученням кредитів. Цього тижня Мінфін отримав понад мільярд гривень за рахунок розміщення облігацій внутрішньої державної позики. Власне, більше ніж 400 мільйонів у гривні та понад 20 мільйонів у доларах.